Мої вітання. На телеканалі «Київ» підсумковий випуск новини «СТН Тижневик». В студії Олексій Кіпкала. Про основні події тижня розкажуть наші журналісти у підсумковій програмі. Отже, далі будемо говорити про таке. Лишень бути собою і бути рівними з іншими. ЛГБТ-спільнота виходить на вулиці, щоб донести їх світогляд – частина загальних цінностей, а не антипод традиціям. Вони вважають, що гомосексуальність – це якась хвороба, це якийсь психічний розлад, що якраз ЛГБТ-люди – це якісь збоченці, але це не є так. Явище толерантності – що це означає для сучасної країни? Знов втрата патріота, смерть від вогнепального поранення координатора інформаційного спротиву Дмитра Тимчука. Питань більше, ніж відповідей. Ніколи професійний військовий не буде починати чистити зброю. Ну, по-перше, отакої пори дня. По-друге, без того, щоб перевірити, чи заряджена вона. Кому була вигідна смерть Дмитра Тимчука і чи міг досвідчений військовий випадково застрелитись? Росте місто під землею. На серці готуються зустріти землерийну машину, яка прокладає тунель метро на Виноградар. На глибині приблизно 45 метрів під землею нині знаходиться місце з'єднання діючої станції метро «Сирець» та майбутньої станції «Мостицька» на Виноградар. Ось за тією стіною приблизно 200 метрів звідси вже курсують потяги метрополітену. Велике столичне будівництво. Коли відкриють нові станції зеленої гілки метро? Скло, пластик, папір і органіка. На баки з цими надписами ми дивимось без подиву, але ще зі скепсисом і вважаємо це справою ентузіастів. Дуже важливо відділяти органіку від неорганіки, від всього іншого. Тому вдома ми завели такого друга, він називається компостер. Він у нас живе під мийкою, ми з ним дуже кльово співіснуємо. Сортування сміття – найскладніший в організації етап переробки, за який вам ніхто не заплатить. То чому роздільний збір сміття вважається ознакою успішного суспільства? Тижневий «Київ Прайд». Його кульмінацією став марш рівності. Організатори заявили про безпрецедентну для України кількість учасників до 10 тисяч. Звісно, на гей-парад приходять не лише представники ЛГБТ-спільноти, але й ті, хто просто поважають право власної ідентифікації. Чи спокійно було в середмісті, стежила Вікторія Кісільова. Наша традиція – це свобода. Головне гасло цьогорічного маршу рівності. Його учасники на вулиці Володимирській почали збиратися ще до 9 ранку. Колони вишукувалися відповідно до міст, з яких вони приїхали. Михайло з Миколаєва каже, що зрозумів, що гей ще в школі. Донині рідні про його орієнтацію не знають. Хочу бути таким же, як всі, які живуть в нашій країні. Тим більше, що ми стремимося в Європу. Да? І в Європі це нормально. Я хочу, щоб це було в Україні теж нормально. Не хотілося б це скривати від родственників навіть. Я хотів би, щоб мене розуміли і сприймали таким, як я є. А Роксана приїхала з Одеси. В ЛГБТ-спільноті вже понад 20 років. Має двох дорослих дітей. У мене бісексуальна дочка, к примеру. Хоча у мене є внучка, яка 6 років. Вона дуже сильно хотіла поїхати на Київ Прайд. Сказати про те, що у неї обалденна мама і обалденна бабушка. Серед учасників маршу ледь не половина тих, хто прийшов підтримати секс-меншини. Адже переконані, кожен має право на інший світогляд, почуття та стосунки всередині суспільства. Я, наприклад, мати гея. Я приїхала захистити своїх дітей, щоб моїх дітей не обіжали, бо наші діти найдорожчі для нас. Вони самі кращі в світі. Це було вже давно, я дуже важко прийняла, тому що ми всі боїмося общества. О, що скажуть осуд, що скажуть люди. Що... А зараз мені все одно, коли моя дитина мала собі зробити в обществі за слово смерть, то мені що, краще на центрі сидіти, чи мені краще прийняти свого сина, любити його і поважати? Анастасія прийшла на марш разом з чоловіком та двома доньками. Каже, змалечку вчать дітей поважати вибір інших. Ми пропагандуємо рівність, те, що кожне право людини має захищатися, і незалежно від того, як вони виглядають, який колір волосся, які їхні вподобання. Я хочу, щоб моя дитина, коли вона виросте, вона мала безпеку, щоб вона зараз вже знала, що вона може спокійно ходити по вулиці з кольором волосся, якого захоче, кохати, кого захоче, і ніхто не буде за це її бити або знущатись. До київського маршу долучилися народні та міські депутати, співробітники
співробітники іноземних дипломатичних місій та представники міжнародних організацій. Я тут, щоб захистити свободу українців і підтримати їхнє право на самовираження. Я щаслива, що в Україні це вже четвертий мирний марш і з кожним роком людей більше. Важливо, що і Міністерство охорони здоров'я, депутати та інші офіційні особи підтримують цей марш. Хожу на марш рівності вже четвертий рік разом з своєю дружиною. У нас велика родина, у нас четверо дітей, і ми теж за сімейні цінності. Як не більшість вважає, що тут їх немає, але це ті самі люди, такі самі громадяни України, які мають такі самі права, які просто потрібно закріпити в Верховній Раді один раз законом, вирівняти питання партнерства їхнього. Та не всі в українському суспільстві настільки толерантні. Ще від учорашнього ранку на учасників маршу рівності чатували представники праворадикальних та християнських організацій, аби завадити його проведенню. До поліції надійшло аж 12 заявок на організацію альтернативних акцій. Оце пропаганда, оце просувається ця ідея от таких ненормальних сімей, і цього хочуть вчити всіх людей і хочуть просто нав'язувати, що це є нормально. Я проти цього. Колона вирушила вулицею Володимирською під посиленою охороною поліцією, у тому числі і кінної. Та без інцидентів не обійшлося. Один з молодиків вирішив розірвати плакат учасників колони, але його швидко нейтралізували. Рух колони передбачав кілька маршрутів. Заздалегідь їх ніхто не озвучував. Напрямок встановлювала кінна поліція. За словами організаторів, задля безпеки від основного курсу довелося відхилитися. Гуртуй, кохай, права не віддавай! Опісля правоохоронці заявили, що марш пройшов без грубих правопорушень. Затриманих немає. Превентивні заходи почали проводити завчасно. Відтак, кілька днів тому затримали 9 правопорушників, які планували закидати учасників маршу екскрементами у презервативах. В середмісті і в пригороді Києва була затримана група осіб, яка мала намір чинити провокацію. Ці особи зараз перестали перед слідчим, з ними проводять слідчі дії. Попри намагання деяких сил зірвати марш рівності, Київ все ж таки продемонстрував свою європейськість і відданість демократичним цінностям. Практика проведення таких прайдів в країнах Європи та США має набагато давнішу і глибшу традицію. Нині вони там проходять у форматі яскравих і гучних фестивалів, учасниками яких є чи не уся спільнота, незалежно від орієнтації. В Києві такий марш пройшов вчетверте, і щоразу він стає все масовішим. Цьогоріч прайди проведуть ще в Одесі, Харкові, Кривому Розі та Херсоні. Вікторія Кисельова, Олег Мартинюк, телеканал Київ. Та вже після завершення маршу рівності у Києві побили маріупольського активіста та волонтера Сергія Моржова. Про це на сторінці у Фейсбук повідомила активістка платформи ТЮ Діана Берг. Після прайду хлопці поїхали на Чернігівську до друзів, в яких вони зупинилися. Чотири чоловіки підбігли, спочатку бризнули газом, а коли Сергій упав, били ногами в чотирьох з образливими криками. Наостанок розірвали на ньому футболку. Йдеться у дописі. Марш рівності на радіо Київ-ФМ на частоті 98.0 пройшов кількагодинний марафон. Біля мікрофона гості як з ЛГБТ-спільноти, так і просто толерантні. Та в ефірі звучали різні погляди. Арман Лазарян був на ефірі. Гостем марафону на Радіо Київ стала одна з організаторок маршу Олена Шевченко. Каже, зраділа ось такому кроку з боку радіокомпанії, помітила зміну в суспільному дискурсі. Пояснює, українці стали більш відкритими та толерантними. Це, звичайно, більше про соціальні мережі, про те, як коментують, що коментують, тобто більше новин з'являється про ЛГБТ-спільноту, більше матеріалів публікується. Тобто дискусія вона вже почалася кілька років тому. А зараз ми бачимо злам, що дискусія з такого негативного більше відношення або ставлення до ЛГБТ виходить зараз в нейтральний. Ведучі радіоефіру пояснюють, основна мета такого марафону – налагодити конструктивний діалог як у ефірі, так і в суспільстві, поза межами частот. Ми максимально тримаємо баланс. Ми намагаємось працювати згідно правил журналістики, тобто висвітлювати тему збалансовано, не виокремлюючи ту чи іншу позицію або ту чи іншу точку зору, а ми робимо такий собі майданчик для думок, майданчик для новин, і все це поєднуємо і говоримо. А слухачі вже самі вирішують, які інформації їм довіряти.
Гостями заходу на 98-й хвилі стали й українські співаки з гурту «Юко». Зізнаються, не могли не підтримати прайд, бо навіть попри свою традиційну орієнтацію відчули на собі, як це – бути дискримінованими через банальну несхожість на інших. 14 разів я змінила колір волосся за цей рік, і в мене багато татуювань, в мене пірсинг. Стас колись робив ірокез, і він теж був зелений, і синій, і жовтий. І ми відчули на собі, як це, коли люди тебе не сприймають, тому що ти інший. Я йду такий на репетиції, а в мене дуже зелене волосся та борода, і в мене була стичка з двома парубками, і я розумію, що я нічого не можу проти них зробити. Я дуже такий кулаки зжимаю, але не можу нічого зробити, тому що їх двоє, я розумію, мене поб'ють. І окей, я можу поголити свою зачіску зелену. Як людина з гомосексуальністю може поголити свою гомосексуальність? Співаки кажуть, що прояви ненависті до ЛГБТ-спільноти через неосвіченість самих людей. Частково і через темне радянське минуле. Люди не знають взагалі природу цього, бояться цього, вони вірять міфам, вони не цікавляться научною інформацією. І це також недолік нашого суспільства. Так. В одному гості марафону впевнені, меншини мають говорити про своє існування, не боятися своєї ідентичності. Питання в тому, чому ці люди бояться говорити про себе. Бо ми всі різні. Гетеро, гомосексуальні люди. Хтось ліві, хтось праві, хтось іншої національності. Ви знаєте, коли люди кажуть, ви розумієте, про що я? Ні, не розумію. Тому що, якщо ти хочеш про щось говорити, говори. А в нас ці теми замовчуються. І це, здається, нормально, доки ти не торкаєшся цього, не торкаєшся людей, які від цього страждають, а вони від цього страждають. Саме тому ми виходимо на вулицю, аби сказати, ми боремося за рівність, за рівні права. Арман Лазарян, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». До інших тем. На проспекті Перемоги так званий «Мамонт» перетягнув металоконструкцію вагою у 3 тисячі тонн. Потужну самохідну установку з домкратами використовують на будівництві Шулявського шляхопроводу. У ніч проти неділі потужна машина транспортувала металоплиту прогону з майданчика біля заводу «Більшовик», де її збирали, на інший бік проспекту, щоб там і встановити. І для цього довелось вночі повністю перекрити рух на проспекті Перемоги. Паралельно з боку вулиці Довженка завершують зводити опори для цього прогону. Днями стійки будуть готові. Вже після 25-26 числа, як ми будемо розуміти, що в нас вже готові опори, ми цю конструкцію матимемо змогу змонтувати там в прогоні 4-5. Але за цей час вже почнеться укрупнення іншої секції, яка підлягає монтажу. В принципі, і нам на сьогоднішній день нічого не заважає виконувати роботи, тому що палєві фундаменти вже виконані тут майже на 98%. Загалом шляхопровід складатиметься з 6 прогонових металоконструкцій, встановлюватимуть їх впродовж 3 місяців, а завершити будівництво нового мосту на Шулявці планують до кінця року. Андеграунд у прямому розумінні. Гігантські машини рухаються в бік станції «Сирець» з боку виноградаря. Їх зустрічатимуть на глибині 44 метри через своєрідну штольню. Поки що все за графіком. Як проростає зелена гілка столичного метро? Під землею дивився Вадим Ярошенко. Це об'єкт номер 215 «Стовбур». За зеленим парканом, подалі від людського ока, тут готуються до продовження Сирецько-Печерської лінії метро. На глибині приблизно 45 метрів під землею нині знаходиться місце з'єднання діючої станції метро «Сирець» та майбутньої станції «Мостицька» на Виноградар. Ось за тією стіною приблизно 200 метрів звідси вже курсують потяги метрополітену. Тунель біля станції метро «Сирець» існує майже 20 років, однак до цього він слугував лише як вентиляційний ствол. Тепер це буде перегінний тунель між двома станціями. Аби на момент будівництва столичне метро працювало без зупинок, цю ділянку довелося переоблаштувати. Виконуються роботи по перевлаштуванню цієї вентиляції, роботи по тимчасовому електропостачанню. Зараз виконуються роботи по геофізичним вишукуванням. До кінця року тут мають побудувати демонтажну щитову камеру, аби потім в стовбурі зустріти щит для прокладання тунелів. Монтаж самої установки, як і прокладання тунелю, почнуть на місці будівництва станції «Мостицька». Звідти до серця прокладуть кілометр 300 метрів шляху. Прохідницькі роботи мають бути виконані на перегоні між станції «Мостицька» та між станцією «Сирець» в першій половині наступного року. Потім почнуться роботи влаштування верхньої будови колії,
та облаштуванню вже постійного тунелю. Буде тунельний водопровід, тунельна вентиляція, тунельне світло і таке інше. Наприкінці 2021-го нові станції метро «Мостицька» та «Проспект Правди» мають відкритись для пасажирів. Щодоби вони перевозитимуть 70 тисяч осіб. Касательно фінансування на цей об'єкт, деньги все есть на прошлый год финансирования, на этот год финансирования. В следующем году, согласно по решению сессии, я думаю, будут выделены деньги без каких-либо проектов, как это важный проект, его нужно закончить. Окрім зведення метро на Виноградар, у мерії нині ведуть перемовини з міжнародними фінустановами щодо фінансування будівництва підземки на Троєщину та закупівлі нових вагонів для метрополітену. Начнемо обновлять подвижний состав, я думаю, що со второй половины следующего года. Как только мы подпишем все финансовые договоренности, кредитные условия, тогда мы сможем проводить торги. Есть процедурные какие-то моменты, я думаю, что они займут там порядка года. Вадим Ярошенко, Олег Мартинюк, телеканал Київ. Схоже, проблему утилізації побутових відходів у столиці невдовзі вдасться владнати. Мер Києва Віталій Кличко підписав меморандум з французькою компанією «Веолія» у сфері поводження з твердими побутовими відходами. Нововведення розпочнуть із роздільного збору сміття, згодом перейдуть до спалювання тих відходів, які не можна переробити. Зрозуміло, що перша найважливіша ланка – це сумління самих людей. Та чи готові кияни до самостійного сортування і як працює проєкт? Єдиний бак для всіх видів відходів. Від такого вже давно відмовилися у Європі. На зміну прийшли різнокольорові смітники для сортування. Долучаються до тенденції і українці. Анна разом із сім'єю вже кілька років намагається мінімізувати використання пластику. Почала з ось такої альтернативи поліетиленовим пакетам. Далі взялися за домашнє сортування відходів. Дуже важливо відділяти органіку від неорганіки, від всього іншого. Тому вдома ми завели такого друга, він називається компостер. Він у нас живе під мийкою, ми з ним дуже кльово співіснуємо. Що це таке? Це таке відро, яке їсть органіку. А їсть він все, що народила земля. Вистачає ненажирений місяць, потім все це вивозиться і закопується у землю без жодної шкоди природі. Щодо пластику, в мене два великих відра організовано під мийкою. В одне відро я складаю все, що не можна проробити, на жаль, і воно має бути безпечно спалене, відвожу це на Україну без сміття. А інше відро, тут все, що можна переробити, і здати на переробку. Папір, скло та пластик, який піддається переробці, Анна несе на станцію сортування у дворі, яку власними зусиллями організували сусіди. Не кидаю. Все треба зжати і тепер тільки бросити. Але для більшості киян величезною проблемою є саме відсутність баків для роздільного збору сміття. А кудись везти, чи то часу немає, чи бажання. Та незабаром цю проблему мають владнати. Мер Києва Віталій Кличко підписав меморандум з французькою компанією «Веолія». Про співпрацю у сфері поводження з твердими побутовими відходами розпочнуть із роздільного збору сміття. Згодом перейдуть до спалювання відходів, які не можна переробити. Система утилізації сміття є великим викликом не тільки для столиці, для кожного міста в Україні. Ми зараз сміттєпереробний завод робимо біля заводу «Енергія», сміттєспального заводу. І це перший крок, і вже далі будемо презентувати всі наші плани, що стосуються утилізації. Робимо це відкрито і використовуємо найсучасніші технології, які працюють у всіх сучасних містах. Вже з липня у столиці обіцяють в усіх районах встановити близько 3000 сміттєвих урн. Для сортування сміття запрацюють і 5 сортувальних ліній. 3000 – це для того, щоб не займатися профанацією, як це було раніше. Стоїть контейнер для роздільного збору, під'їжджає сміттєвоз, забирає і контейнер звичайний, і цей, і поїхали на полігон. Ця профанація нікому не потрібна. Не треба гнатися за кількістю, треба гнатися за якістю. Які будуть баки та наскільки видів поділятимуть відходи, поки що невідомо. Перевізникам сміття дали свободу. За результатами експерименту їх дивитимуться, який варіант сортування для киян зручніший. Ми зараз маємо вивезення всього сміття разом в одній копії. З нього можна витягти не більше, ніж 5% вторсировини, оскільки все перемішується з органікою і забруднюється. Тому, якщо ми на початковому етапі біля дому в себе в контейнерах почнемо розділяти, відбирати цю органіку, то це вже буде набагато більший відсоток. До слова, мер Києва спростував чутки про нібито намір збудувати на Троєщині біля ТЕЦ 6 сміттєспалювальний завод. За словами Віталія Кличка, місто навіть не розглядає такого варіанту. Ольга Кселич, Аліна Матвійчук, Олег Мартинюк, телеканал Київ.
В озері Вирлиця знайшли мертвим 9-річного хлопчика, який від учора перебував у розшуку. Про це повідомляють вартові еспресо. Захар Черевко пішов учора близько 8 години вечора з дому гуляти біля будинку і не повернувся. За попередньою інформацією, його спочатку зарізали, а потім втопили у водоймі. Загадкова смерть народного депутата від Народного фронту та координатора групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука сколихнула Україну. Його знали як досвідченого військового та політичного журналіста, який висвітлював агресію Росії в Криму і на Донбасі. Наразі правоохоронці розглядають три версії смерті Тимчука – вбивство, самогубство або необережне поводження зі зброєю. Та кому це вигідно, намагалися з'ясувати наші журналісти. Вогнепальне поранення в голову з необережності. Про таку причину смерті свого друга Дмитра Тимчука повідомив його однопартієць Антон Геращенко. Свій пост в Твіттері про трагічну смерть Дмитра Антон Геращенко опублікував в середу о 3:00 ночі. Згодом видалив його і опублікував знову вже вдень. Це багатьох наштовхнуло на думку про чергову спецоперацію СБУ. Проте Антон Геращенко це відкидає. Та ні, спецоперація, це була случай з Аркадія Бабченка, та ні, случай, коли вдаються гибель человека для того, чтобы запутать следы для бандитов и так далее. К сожалению, это трагедия. Дмитру Тимчуку було лише 46 років. Все його життя пов'язане з армією. 1995-го він здобув освіту військового журналіста. Брав участь у миротворчих місіях в Іраку, Косові і Лівані. Коли почалася війна на Донбасі, Дмитро Тимчук створив інтернет-ресурс «Інформаційний спротив», аби протидіяти російській пропаганді. Він був одним із перших, хто писав правду про війну. Перед трагічною смертю Дмитро Тимчук опублікував звіт групи «Інформаційний спротив» про ситуацію на Донбасі і значне зростання кількості обстрілів. А 17 червня він в соцмережі розмірковував про злочини і покарання. У мене є одне актуальне питання. А в чому сенс дотримання, наприклад, правил, порушення яких передбачає Кримінальний кодекс? Якщо хтось вирішить, що якісь статті даром не потрібні, їх можна порушувати? Або це все ж гра в одні ворота? За декілька днів інформація про загибель Дмитра Тимчука обросла припущеннями і здогадами. Дехто вбачає навіть російський слід. Те, що Тимчук системно займався антиросійським питанням, тобто протидії російському агресору, багатьох людей, особливо патріотично налаштованих, буде схиляти до того, що це було вбивство. Тобто це було вбивство, здійснено Російською Федерацією. Разом з тим, експерти ставлять під сумнів версію про смерть з необережності, яку поширив однопартієць Дмитра Антон Геращенко. Ніколи професійний військовий не буде починати чистити зброю. Ну, по-перше, у такої пори дня. По-друге, без того, щоб перевірити, чи заряджена вона. Дуже мінімальна вірогідність того, що це був саме самостріл. І навіть якщо він був в стані алкогольного сп'яніння, все рівно офіцер з досвідом розуміє, що чистити пістолет треба після того, як його розрядити. Я більше схиляюсь з того, що це доведення до самогубства. Тобто те, що, можливо, на людину системно тиснули, можливо, там якісь були інші чинники, які сприяли тому, що людина укоротила собі життя. Версія самогубства залишається пріоритетною і у слідства. Про це повідомили в прокуратурі Києва. Слідство дійшло такого висновку, зокрема, за результатами огляду місця події. На місці події було зафіксовано положення тіла, положення пістолета, локалізація кров'яних бризків, взяті змиви з рук, частин тіла, одежі загиблого чоловіка, а також жінки, яка перебувала в приміщенні. Проте, за словами експертів, Дмитра Тимчука могли ліквідувати навмисне, хоча камери спостереження біля входу у квартиру не зафіксували проникнення сторонніх осіб. Вбивство, звичайно, може бути, так як, знову ж таки, за неперевіреною інформацією, куля пройшла над лобною частиною, над лівим оком. А якщо він необережно дивився, якщо брати версію самострілу, то він би дивився в ствол своєї зброї, і тоді пройшло б через око. За інформацією слідства, останній тиждень перед смертю Дмитро Тимчук не виходив на вулицю та ні з ким не спілкувався. І ще одна важлива деталь. Про смерть Дмитра Тимчука до поліції повідомив його помічник. Він розповів, що йому зателефонувала цивільна дружина Тимчука та повідомила, що той застрелився. Відтак, між моментом смерті нардепа та дзвінком дружини до помічника пройшла година. Ми зараз можемо розглядати тільки версії, а не
а не факти. Чи приховував хто? Якщо приховував, то які підстави того, що стало причиною, тому що було запізненням повідомлення або не безпосереднє повідомлення до 102, а спочатку для помічника, а потім вже до поліції. В самій поліції повідомили ще один дивний факт. У квартирі зникли кілька ювелірних виробів. На даний момент невідомо, кому вони належали. Офіційну ж версію оголосять після проведення усіх слідчих дій. Допитів осіб, які можуть мати інформацію про причину смерті Тимчука та отримують результати судових експертиз, зокрема трасологічної. Катерина Бенько, Володимир Барков, Олег Мартинюк, Андрій Гегеля, телеканал Київ. За тиждень Україна втратила на Донбасі трьох своїх захисників. Один з них помер сьогодні у Харківському шпиталі від важкого поранення. Ще 22 українські бійці отримали поранення, бойові травмування. Двоє з них поранені сьогодні. Загалом впродовж тижня збройні формування Російської Федерації порушили режим припинення вогню 152 рази. Противник обстрілював наші позиції з використанням забороненого Мінськими угодами озброєння, а також із БМП, гранатометів, різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На кожен ворожий обстріл українські військові давали адекватну відповідь з озброєння, що не суперечить Мінським угодам. За даними розвідки, в результаті було знищено трьох окупантів, ще 12 поранені. Також українські військові ліквідували одну бронемашину противника та знешкодили ворожий БПЛА. Мир на Донбасі, звільнення українських моряків, санкції проти Росії. Цього тижня президент Володимир Зеленський провів перші для себе двосторонні перемовини з президентом Франції та канцлером Німеччини. Сторони обговорювали актуальні питання для України та Європи. Та чи в усіх питаннях дійшли згоди, розкажуть наші журналісти. За Мануелем Макроном Володимир Зеленський зустрічався неформально 12 квітня, ще будучи кандидатом в президенти. На початку цього тижня Зеленський приїхав до Парижа вже як чинний глава держави. Одне з перших питань перемовин – звільнення Росією українських моряків. Я дуже дякую президенту Макрону за увагу до долі ув'язнених і полонених українських громадян. Усі вони мають бути якнайшвидше звільнені. Росія також має виконати рішення міжнародного трибуналу і повернути 24 українських моряків. У спілкуванні з французьким президентом Володимир Зеленський зазначив, що повернення миру в Україну для нього пріоритетне завдання. Наша держава готова діяти в мінському форматі, однак вести перемовини із сепаратистами на Донбасі не буде. Завершення війни і повернення анексованих українських територій – це моє головне завдання. Але я розумію, що неможливо встановити мир військовим шляхом. Він матиме занадто високу ціну у тисячу людських життів. Єдиний ключ до миру – це дипломатичний і санкційний тиск. Тому я прошу його зберегти. І дуже сподіваюся, що цьогорічне головування Франції у Великій Сімці сприятиме цьому питанню. Своєю чергою Еммануель Макрон повідомив, що Франція може прийняти зустріч лідерів країн Нормандської четвірки для врегулювання ситуації на Донбасі. Однак для цього необхідне підґрунтя, зокрема припинення вогню на Сході. Що стосується конфлікту на Донбасі, який триває вже 5 років і роздирає Європу, то президент Зеленський сказав, що пріоритет його мандата – відновити мир і змусити зброю замовкнути, піти шляхом переговорів. Ми хочемо відновити мінський формат, щоб країна повернулася до миру. Я запевняю, що готовий підтримати вас в цьому намірі, а також в діалозі з Росією. Підготовка до зустрічі у нормандському форматі почнеться наступного місяця, повідомив Володимир Зеленський вже за підсумками зустрічі з Ангелою Меркель. Перемовини з канцлером Німеччини український президент провів наступного дня після візиту до Франції. Серед актуальних тем у Берліні сторони, зокрема, обговорили продовження санкцій проти Росії, які, за словами Зеленського, нині є єдиним безкровним шляхом до відновлення миру. Тих, хто агітує за зняття санкцій, закликаю побувати на Донбасі і пересвідчитися, скільки лиха принесла українським людям ця війна. Подивіться на Крим, який з туристичного краю та природної перлини перетворився на реальний військовий табір. Ми говорили також і про мінський процес, який надає нам якраз можливі рамкові умови для того, щоб зберегти цілісність і незалежність України. Йдеться про Донецьку і Луганську області. Поки що там немає прогресу, а поки його немає, санкції не будуть скасовані. Так само стосовно і Криму. Ми зможемо їх послабити тільки якщо він повернеться до України.
А от погляди на «Північний потік-2» у президента України та канцлера Німеччини розійшлися. Про це розповів Зеленський за підсумками зустрічі з Ангелою Меркель. Та попри це, глава держави подякував Німеччині за готовність до предметного діалогу стосовно транзиту російського газу українською територією. Вадим Ярошенко, Вікторія Кісельова, телеканал «Київ». Конституційний суд визнав указ президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради конституційним. За це рішення проголосували 11 суддів з 16. Нагадаю, 24 травня до Конституційного суду надійшло подання 62 народних депутатів щодо конституційності указу Зеленського про розпуск парламенту. Адміністрація президента за основну причину розпуску називає відсутність коаліції у Верховній Раді. Патріарх Філарет цього тижня відновив Київський патріархат. У Володимирському соборі столиці за ініціативи владики Філарета відбулося зібрання частини єрархів, священиків та мирян колишньої УПЦ Київського патріархату. На собор з Росії приїхали митрополит Білгородський і Обоянський Асаф та його вікарний єпископ Петро Москальов. Учасники назвали зібрання помісним собором і постановили відновити діяльність патріархату. Також на соборі вирішили, що Томос про автокефалію, який Вселенський патріарх надав ПЦУ, ставить її у залежність від Константинополя. Собор у Володимирському скасував постанову про ліквідацію УПЦ КП, яку прийняли 15 грудня перед тим, як Київський патріархат став частиною Православної церкви України. Хто від кого відколовся? Вони від нас чи ми від них? Ми ж з 92-го року існуємо, а вони з 18-го. То хто від кого відколюється? Вони від нас відколюються. Відколюються, але прийдуть до цієї церкви, тому що це церква українська, справжня, а то грецька. Інтереси Греції відстоює. Тим часом в ПЦУ на чолі з митрополитом Епіфанієм не вважають, що в українській церкві стався розкол. Через проведення так званого помісного собору почесним патріархом Філаретом відбулось виокремлення певної групи його прихильників з церкви. Але розколу Православної церкви України не сталося, вважають у ПЦУ. Кажуть, від'єднання від церкви трьох єпископів, два з яких представляють одну єпархію в Росії з шістьома парафіями, ніякої погоди не робить. Вже завтра на священному синоді ПЦУ буде дано оцінку діям патріарха Філарета. Ніяких наслідків для Православної церкви України це зібрання немає, ні юридичних, ні канонічних, тому що це просто зібрання, яке було зібране за особистою волею почесного патріарха Філарета. Якщо говорити про те, що відбулося, відбулося на даний момент виокремлення невеликої частини тих, хто належав до єдиної помісної української православної церкви, у нову структуру. Однак вже зараз виникли майнові проблеми між ПЦУ і УПЦ КП, зокрема довкола приналежності свято Феодосіївського монастиря. Філарет вважає, що всі храми і монастирі Київської єпархії мають належати до Київського патріархату і вже змінив намісника свято Феодосіївського монастиря, братія якого не захотіла приєднатися до нової структури. Перевірити свою силу і витривалість на змаганнях з кросфіту, пограти у міні-гольф і повітряний хокей. Хрещатик у неділю перетворився на спортивно-молодіжне містечко. Атлети не лише проводили показові виступи і змагання, але й навчали спортивних дисциплін інших. Зокрема, бразилійському бойовому танцю капоейра свою програму підготували і правоохоронці. Патрульні на охочих одягали маску, яка викривляє сприйняття. Після цього людей розкручували, щоб в голові запаморочилось. Тож відвідувачі опинялись у такому ж стані, як після кількох келихів алкоголю. Тоді у сп'янілих людей перевіряли координацію і уважність. Також на головній вулиці можна було одружитись. Все традиційно. Обручки, шампанський, оркестр. Щоправда, оформлено все за одну добу. Тут безпосередньо можна побачити нашу локацію, яка оформлена в такому оригінальному стилі зі смарагдовим полем для того, щоб парам було цікаво, зручно і, головне, швидко укласти свій шлюб. Ми намагаємось зібрати в одному місці усіх активістів, представників громадських організацій, які об'єднують активну молодь столиці, тих, хто спраглий не лише доводив цей спекотний день, а й до нових знань, нових активностей.
Ну, от таким непростим і сумним, і трохи веселим, серйозним був цей тиждень у столиці. Будемо сподіватися, що наші негоди відійдуть так само, як і спека сьогодні до вечора. Побачимось вже з вами через тиждень. Залишайтесь телеканалом «Київ».